Попрощались з бійцем АТО. Сумчанина Дмитра Фоменка поховали на алеї почесних громадян центрального кладовища міста. Помер чоловік в госпіталі Харкова, куди потрапив через хворобу легень. Служив боєць у розвідувальній роті 92-ї окремої механізованої бригади в місті Щастя Луганської області. Прощальну літургію за Дмитром відправили в Спасо-Преображенському соборі. Жили в одному бліндажі, несли службу на одному посту. В різні зміни друг друга зміняли. Їли з одного казана. Прийшли попрощатись з бійцем рідні, колеги і ті, хто його не знав особисто. Ми прийшли сьогодні проститися з бойовим побратимом, хоча ми його лично і не знали, але... Так як він з 92-ї, взагалі. Він був чорнобилець, тому він стояв на обліку в ЛСУ і кожен рік у травні місяці він там проходив курс лікування. Тобто за станом здоров'я людина, тим не менш, така відповідальна, віддала своє життя. У цьому році Дмитру мало б виповнитись 39 років. В зону АТО він пішов добровольцем. До демобілізації чоловікові залишався тиждень. Інна Шари, Сергій Лазаренко, на часі новини.